Не працюючи навіть борделі і тюрма, скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців, на зворотньому шляху підбираємо мерців. Папське ім'я втрачає силу і міць, відьми звільняються з робочих місць. Сенс ворушити цю каламуть. Що тут гадати, всі й так помруть. Яка різниця, що скажуть зірки, середні віки такі середні віки. Тоді епископ приходить в єврейський квартал і говорить, хто з нас не гине за метал. Всіх нас нищить небесний терор, всіх нас винесуть в чорний коридор. Світла немає. Відсутня мета, саме час починати свята. Тоді лунає барабанний бій, підіймає з землі ремісників і повій. Затягує нас у свою круговерть, тих, хто помер, не лякає смерть. Не лякає жодна з її образ, боятись тут варто, хіба що нас. І ми одягаємо пір'я і хвости, змачуємо кров'ю натільні хрести. Палимо на вулицях свого сатану, оголошуємо небесам війну. Водимо процесію довкола вогнів, все, що нас є, це народний гнів. Клади на обличчя пудру і грим. Ніколи не пізно померти молодим. Ніколи не пізно змінити ім'я. Про мене свідчитиме тінь моя. Але нікому і ніколи не кажи про це. Смерть не пізнає нас в лице. Життя випалює нас, як сірники. Виймає, мов скалки зі своєї руки. Вириває нас, ніби ніж із плеча. Ми лишаємось дикі, як алича. Лишаємось, апелюємо до своїх богів. Як на небіжчики у нас забагато боргів. Лишаємось разом, мертві, живі. Стоїмо по горло в високій траві. Стоїмо на березі нічної ріки. Запалюємо старі маяки. На вогонь прилітає лише сарана. Ніч глибока, немає дна.